Алохоу з турботою та повагою до печінки і жовчного. Спеціальний ефір на хвилях радіо НВ триває. Мене нагадує звати Василь Пихньо, і ми продовжуємо вести бесіду про те, що важливо у контексті нашої оборони, не лише про досягнення на передовій, але й про досягнення у тилу. Власне, зараз долучається до нашого ефіру генеральний директор держпідприємства «Державний оператор тилу». Це Арсен Жумаділо. Пане Арсене, мої вітання вам. Вітаю вас. І будемо говорити про те, як забезпечувати правильно наше військо, без корупції, без зловживань. І для того, щоб ось так збивати А-50 чи будь-що інше, зрозуміло, що державі потрібні гроші, державі потрібні ефективні рішення. Про них спробуємо поговорити зараз з паном Арсеном. Отже, знаєте, зараз у суспільстві зрозуміло, що найтаким гострішим питанням є справа так званого Гринкевичів, сім'ї, яка брала участь у оборонних контрактах, зокрема, наприклад, на постачання харчування, точніше, не харчування, а одягу для українських захисників. І це тепер, я так розумію, що в майбутньому ось таке саме постачання, таке забезпечення буде парафією державного оператора тилу. Тож, пане Арсене, я не прихильник от вже таврувати, наприклад, людей, що вони винні чи не винні, до рішення суду, тим паче це неправильно робити в межах українського законодавства. Але зрозуміло, що ось ця справа Гринкевича підняла суспільний резонанс. І питання до вас, що буде і як має бути таке зроблено, щоб ситуація типу з Гринкевичами не повторювалася у нашій армії і в наших закупівлях? Давайте, по-перше, віддамо належне те, що ця ситуація в цілому стала відома завдяки тому, що вийшли контракти нарешті на ProZorro, чи точніше закупівельні процедури Міноборони, і відповідно на ProZorro стало відомо, хто контрагент по тих чи інших товарах. І стало відомо, що це, зокрема, ті компанії, які належать до орбіти того пана, про якого ви згадали. Відповідно, маємо дотримуватись того, що все те, що торгується на ProZorro, дає суспільству належне розуміння того, хто контрагент, за якими цінами поставляються ті чи інші умови договорів. Але саме по собі ProZorro, саме по собі використання електронної системи не є панацеєю, бо деякі контракти Гринкевича абсолютно в спосіб формально законний вигравали і продовжують вигравати саме в електронній системі у межах тих процедур, які оголошувалися одним зі структурних підрозділів Міноборони. Зокрема, йдеться про харчування. Відповідно, самої прозорості лише недостатньо для того, щоб убезпечити державу від взаємодії із недоброчесними контрагентами. Що для цього ще потрібно? Для цього ще необхідно змінювати структурно те, як торгується та чи інша категорія, змінювати вимоги до контрагентів, змінювати закупівельну стратегію для того, щоб виходити саме на доброчесних постачальників, які спроможні виконувати свої зобов'язання. І це саме та задача, яка поставлена перед нами, як перед державним оператором тилу. Я нагадаю нашій аудиторії, що от ваші слова нещодавно сказані полягають ось у чому, що ви заявили, що в найближчому часі все речове забезпечення Збройних сил України відбуватиметься саме через систему цих електронних закупівель ProZorro. Просто кілька слів нагадаємо людям, щоб розуміти, про що ми взагалі говоримо. Тендери, тендерні закупівлі. Є контракт, наприклад. От оголошується контракт, що потрібно якийсь обсяг харчування, чи куртки купити для української армії. Цей контракт іде в систему ProZorro і з'являються те, що ви кажете, контрагенти, які кажуть, ми можемо виконати цей контракт за таку-то вартість. І, відповідно, не лише те, що от я спробую розуміти ваші слова, не лише відкритість цього процесу, але й сам факт того, що ви будете підвищувати вимоги до контрагентів, вимоги до потенційних постачальників для Міністерства оборони, ось це ви собі ставите за мету, правильно? Абсолютно так. Єдине, що тут важливо розуміти, саме по собі повернення на ProZorro сталося ще раніше. Воно сталося влітку минулого року, завдяки тому, що був розголос щодо скандалів у харчуванні. Тоді і Верховна Рада України, і Кабінет міністрів України, і власне Міністерство оборони, вони включилися з тим, щоб повернути процедури на ProZorro. І те, що я заявив,
це було реакцією на те, що здійнявся певний галас, що кілька, їх буквально чотири позиції до закупівлі, які наші Збройні Сили очікували і очікують до поставки в січні, що ми їх не проторгували на Прозоро, ми зайшли в прямі контракти, і відповідно з боку товаровиробників був запит на те, щоб ми підтвердили, що все речове забезпечення буде торгуватись на Прозоро, що ми, власне... Уточню, пане Арсене, прямі контракти, це означає, що просто ви напряму зв'язалися з якимись виробниками і сказали, нам це треба зробити, а не вийшли на тендер, правильно? Прямі контракти – це означає, що у нас був тендер, але він був не в електронній системі Прозоро, він був у межах внутрішніх процедур. Тобто ми зробили запити на комерційні пропозиції на кілька або навіть кільканадцять учасників, ми отримали відповіді, ми порівняли, прокваліфікували і уклали договори з тим, хто надав найбільш економічно вигідну пропозицію. Я вам хочу сказати, що прямі договори самі по собі не є зло, якщо та організація, яка їх вкладає, має за мету зекономити бюджетні кошти, має за мету виконати все належно і доброчесно, то немає проблеми з прямими контрактами. Як приклад і підтвердження цього, хочу сказати, що, наприклад, за укладеними нами прямими контрактами, ми, але це не по напрямку речового забезпечення, це по напрямку пально-мастильних матеріалів, ми зекономили 1,2, тобто 1 мільярд 200 мільйонів гривень на закупівлі світлих нафтопродуктів. І це в межах прямих договорів, але з тим, що ми абсолютно чітко проаналізували, що відбувається на ринках, яка наразі ситуація, яка кон'юнктура, виставили відповідні наші очікування, і в межах цих очікувань ми отримали пропозиції, які були законтрактовані в тій частині, що були найдешевшими. Ми зекономили кошти. Але розуміючи, що є запит суспільства на прозорість, я хочу підкреслити, що прямі договори нами укладались в січні лише у випадку, коли йшлось про нагальну потребу, про те, що в січні має бути поставлено те чи інше майно. Тобто це як така пожежна реакція? Так точно. Зрозумів. Нагадую, що ми спілкуємося з Арсеном Жомоділовим, гендиректором Держпідприємства «Державний оператор тилу», який, ну, по суті, найактивніше вже почав працювати з початку цього року. В кінці минулого він був презентований. Це агенція, яка буде закуповувати, займатися закупівлею усього, що є нелетальним озброєнням для наших сил оборони. І от, власне, з очільником цього держпідприємства ми далі говоримо про те, як запобігати корупції, як забезпечувати тендерні відкриті процедури. Але, пане Арсене, до речі, у цьому контексті з'являється логічне питання. Перехід на відкритість у частині там постачання паливно-мастильних матеріалів або речей, речового забезпечення нашим військам чи їжі. Все це аналітично. Воно може дозволити ворогу порахувати, що от тоді в силах оборони стільки-то бійців, якщо вони стільки-то їжі споживають або замовляють, або стільки-то в них паливно-мастильного забезпечення. Це не шкодить нашому війську? Це дуже хороше питання, бо насправді ми маємо сьогодні під час війни збалансувати два протилежних міркування. З одного боку, ми маємо бути максимально прозорими для суспільства, для того, щоб суспільство мало довіру до того, як відбуваються процеси забезпечення для потреб війська. І на це є дуже чіткий запит, який складно не почути. З одного боку, з іншого боку, є безпекові міркування, про які ви говорите, з тим, що все те, що йде в публічний простір, воно, відповідно, є доступним і для ворога, який все це аналізує, намагається з того зробити певні висновки і, ну, відповідно, отримати перевагу там в тих чи інших аспектах ведення війни. Тому є кілька інструментів, які нами застосовуються для того, щоб, з одного боку, забезпечити прозорість і задовільнити публічний інтерес нашого суспільства щодо того, за якою ціною укладаються договори, і з іншого боку забезпечити ось ці безпекові міркування. Що саме робиться? Перше, наші контракти не містять жодних даних щодо локації тих чи інших військових частин, баз забезпечення, які використовуються для того, щоб приймати товар.
вся така взаємодія щодо того, куди що має бути розвезено, вона відбувається вже в межах діючих контрактів, вже в межах підписаних контрактів, але за межами електронної системи Прозоро. Тобто цих даних на Прозоро ви не знайдете, ніхто не знайде. Це перше. Друге. Коли ми пропонуємо постачальникам входити в наші тендери, в деяких випадках ми вимагаємо підтвердження аналогічного досвіду, і такі постачальники підвантажують свої договори, де вказується, наприклад, той чи інший замовник, якась військова частина, і там іноді можуть бути матеріали або там якісь дані щодо або локації, або інша чутлива інформація. І така інформація, вона в системі приховуються, і тут є чіткий алгоритм, вибудований разом із Міністерством економіки щодо приховування таких даних, і цих даних їх теж немає в електронній системі, доступними для широкого загалу. І третє, останнє, але насправді дуже важливо, є системне рішення щодо того, яким чином з одного боку забезпечити доступ нашого суспільства до розуміння того, за якими цінами відбувається забезпечення, і з іншого боку приховати чутливі дані. Зараз ініційовані і вносяться зміни до профільної постанови Кабінету міністрів України, яка регулює питання оборонних закупівель під час воєнного стану, і буде запроваджено новий закупівельний інструмент, який дозволить в Прозоро все проводити, всю процедуру витримувати, але на останньому етапі, коли визначається контрагент, з яким укладатиметься контракт, то саме на цьому етапі дані будуть приховані для того, щоб ворог не міг зрозуміти, хто саме все ж таки є контрагентом. Але зачекайте, тоді це не про відкритість виходить, якщо ми говоримо, що обсяги, чи я неправильно вас розумію, що обсяги будуть прикриті от на останньому етапі, чи як? Ні, дивіться, всі обсяги будуть відкриті, буде відкрита ціна за одиницю, буде відкрита загальна вартість, але буде прихована інформація щодо того, хто є контрагентом. Є чіткий публічний інтерес, який сконцентрований на тому, щоб суспільство знало, по якій ціні поставляється та чи інша продукція, на яку суму. Ця інформація буде доступна. От, наприклад, якщо я вам поставлю питання, чи знаєте ви, по якій ціні в додатках до договорів, які укладались наприкінці позаминулого року на харчування, по якій ціні фігурували яйця за одиницю, я думаю, що ви точно скажете мені цифру, правильно? 17 гривень? Так точно. А якщо я вам поставлю питання, а хто є контрагентом саме в тому контракті, тобто з ким було укладено такий контракт, де фігурувала така ціна за одиницю, ви мені скажете назву? Я зараз не скажу, але тоді було відкритих даних про цю компанію, коли не помиляюся, це ж зараз є ці дані. Але тому та й справа. От дивіться, я чому це питання поставив? Не дарма. Тобто, наше суспільство є дуже чутливим до інформації щодо цін, бо за ціною досить легко припускати, скажімо так, чи є корупційна складова, чи її немає, чи це ефективне використання коштів, чи не ефективне. Але коли ми говоримо про контрагентів, то ця інформація вже випадає за межі такого суспільного інтересу. Водночас така інформація становить дуже великий інтерес для країни-агресора з тим, щоб бачити, а хто саме є контрагентом, з тим, щоб розуміти, які як варіант ланцюги постачання можна їм зашкодити для того, щоб вплинути на постачання для сусідів. Але, пане Арсене, якщо ми припустимо, що суспільство помітить або розслідувачі помітять завищені ціни на якійсь закупівлі, і не буде знати, хто ці закупівлі здійснив, тоді це навіть суспільний розголос буде, напевно, що не до кінця ефективним. Але при цьому він точно буде ефективним для того, щоб, наприклад, на це відреагували правоохоронні органи, контролюючі органи, і вся ця інформація вона буде доступна для правоохоронних органів, для контролюючих органів, і вже вони в межах своєї діяльності вони зможуть цю інформацію відкривати. Зрозуміло. Продовжимо далі. Тоді ще би хотів поговорити от з приводу вашої заяви, теж сказаної нещодавно, з приводу того, що ваші слова, тилові потреби Збройних сил України
в принципі, парафія, те, що чим займається підприємство, яке ви очолюєте, мають забезпечуватися українськими виробниками, тилові потреби, тобто куртки, паливно-мастильні матеріали, харчування. Якщо ну не куртки, там взагалі все речове забезпечення. Якщо от я можу припустити, що речове забезпечення може бути забезпечене нашою легкою промисловістю, і то не впевнений, що на всі 100%. Харчування певно, що так. Що робити із паливно-мастильними матеріалами? Тому що це потреба, яка має бути стабільною для війська. І вона, можливо, навіть з усіх тилових потреб є найголовнішою. Давайте я нагадаю контекст, у якому ця заява пролунала. Це була прес-конференція, яка була присвячена питанням саме речового забезпечення, навіть вужче саме забезпечення військовою формою наших військовослужбовців. І в такому контексті така заява і пролунала. Відповідно, що стосується одягу, що стосується деяких засобів індивідуального захисту, дійсно є українські виробники, які в більшій мірі покривають всі потреби ЗСУ і Сил оборони. І відповідно немає сенсу виходити на зовнішні ринки, шукати іноземних контрагентів для того, щоб забезпечувати такі потреби. Якщо ж ми говоримо, наприклад, про пальномастильні матеріали, це дійсно абсолютно правильне припущення або аналіз з вашого боку щодо того, що по пальномастильних матеріалах у нас немає такої ситуації, що внутрішній ринок здебільшого перекриває наші потреби. Тут ми точно залежимо від імпорту, особливо це стосується тих олив та мастил, які використовуються для обслуговування техніки західного зразка. І тут це ми точно говоримо про імпорт. Буквально питання от зараз з нашого ютуб-чату звучить від Юрія Коваля з приводу тендерних закупівель. Він пише, а скільки часу нашим бійцям чекати на ті, до прикладу, куртки чи їжу, поки ви проведете тендери через Прозоро? Знаєте, йдеться зараз про те, що якось так складалося з початку повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, що в цій студії спілкувалися із представниками громадянського суспільства, які в антикорраді при Міноборони працювали. Вони казали, що був такий нонсенс за перший рік повномасштабного вторгнення, що, мовляв, зимові куртки доходили до війська влітку, а літні з'являлися взимку. От що має бути, що зроблено і що будете робити для того, щоб таких подібних речей не повторювалося? Ну, по-перше, я думаю, що слухач або глядач, він говорить про гіпотетичний ризик, що якщо ми довго будемо проводити закупівлі, що чогось не буде у війську. Я хочу сказати, що, наприклад, якщо ми говоримо про одяг, то одяг станом на сьогодні, він є на залишках, він є в запасах у командування сил логістики, він є доступний для всіх наших військовослужбовців в тому обсязі, у якому він має бути доступний. Ну, принаймні, така інформація у мене є від наших колег з ЗСУ. Що стосується нагальної потреби, тобто тієї потреби, де дійсно немає часу на те, щоб проводити такі процедури, я вже згадав про це, що всі ті дати, які нам виставляються нашими колегами з органів військового командування, ми ці дати витримуємо, майже без винятків, там є 2-3 виключення, все інше, воно поставляється в строки, які вказуються нам як очікувані дати поставки. Відповідно, ми розуміємо, що коли ці очікувані дати поставки нам доводяться, то вони доводяться з урахуванням того, що не мають бути допущені дефіцити і брак якогось майна, яке необхідно військовим. На сам кінець, пане Арсене, хотів наголосити на тому, і нашій аудиторії теж, коли ми говоримо про діяльність Держпідприємства «Державний оператор тилу», наприклад, який займається оснащенням війська і тиловим забезпеченням, і вашою діяльністю компанії, яку ви очолюєте, що це не про якісь там ефемерні гроші, які десь там існують, це, в принципі, це держбюджет, і це кошти кожного українця, який сплачує податки, який живе в цій країні, і який претендує на те, щоб ці кошти були логічно і раціонально витрачені. Відтак, платформа «Наші гроші», яка дуже активно попрацювала у розслідуванні таких потенційних або і навіть не потенційних корупційних діянь за попередні часи,
скажімо так, такого тилового забезпечення, Юрій Ніколов, який працює в наших грошах, так? От вони нещодавно, наприклад, опублікували інформацію, що внаслідок тендерної закупівлі вдалося рекордно знизити ціну на воду, наприклад, на постачання води для Збройних сил України, до 3 гривень 90 копійок за літр із ПДВ та з доставкою. Юрій Ніколов, який цю інформацію опублікував, він каже, такого рекордно взагалі ніколи не було. Було в рази дорожча ціна, а зараз за рахунок саме тендерної закупівлі це вдалося знизити до 3,90. І так вдалося зекономити державні бюджетні кошти. За вашою оцінкою, пане Арсене, які позиції, от зараз ви вже провели таку аналітику, за які позиції нині у війську переплачують? Є така аналітика, якщо ми говоримо про продукти харчування, їх, як ви знаєте, 400, ну, а може не знаєте, 409 найменувань. І ці найменування, вони розцінені у кожному контракті, які підписуються або були б підписані структурним підрозділом Міноборони, вони дуже різні. Є позиції, які не відповідають ринку в тому сенсі, що вони розцінені нижче того, що ринок сьогодні реально пропонує. Ми розуміємо, що такі товари, вони за діючими контрактами сьогодні реально не поставляються. Поставляються інші товари, які розцінені дорожче, ніж, ну, ніж є реальний ринок сьогодні, і відповідно є кон'юнктура для того, щоб постачальники це поставляли. Тут складно сказати, яка саме економія буде нами в цілому досягнута. Я вам хочу сказати, що окрім економії, ми маємо ще пріоритизувати якість того, що поставляється, бо в деяких випадках шалена економія може досягатися за рахунок дуже низької якості товарів, що поставляється, або в принципі недопоставок і, скажімо так, спекуляції навколо того, як оформлюються документи щодо поставок. Ці всі питання, вони на контролі у правоохоронних органів, я не буду їх коментувати. Зі свого боку хочу сказати, що наша задача – забезпечити потреби ЗСУ, забезпечити їх у спосіб, який викликає довіру з боку суспільства, з тим, щоб всі розуміли, що всі ті, хто працює в державному операторі тилу, вони дійсно сюди прийшли для того, щоб ці потреби забезпечити якнайкраще. Слідкуйте за нашими новинами, я думаю, слідкуйте за новинами державного оператора тилу, як повідомив Арсен Жумаділов. На тому, напевно, поставимо крапку. Дякуємо, пане Арсене, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був гендиректор державного підприємства «Державний оператор тилу», який, я ще раз наголошу, повноцінно і так сповна почав працювати з початку цього року над речовим забезпеченням війська, харчовим забезпеченням війська, паливно-мастильними матеріалами. Тобто усім, що не літає, не б'є, не вражає противника нелетальним озброєнням. Ну, а знаєте, це, як народі кажуть, те, на чому найбільше свого часу наживалися. На цьому поставимо крапку. Дякую, що ви є з нами. Крапку я маю на увазі в своїй частині роботи в межах спецефіру на хвилях Радіо НВ. Далі мої колеги продовжать цей ефір. Мене звати Василь Пихньо. Залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.